дякую, що з нами залишатися у прямому ефірі. Бачите, все-таки час минув. Це дійсно прямий ефір. 223-09-71. Вже за кілька секунд можна буде телефонувати, ставити запитання в нашому ефірі. Давайте так, коротко, щоб не займати ефірний час, тому що хочеться, щоб ви долучилися. Тому прошу, у цій частині, як і обіцяла, ми будемо говорити, ну, простими словами, про перейменування вулиць. Але єдине, що я хочу вам нагадати, шановні глядачі, що на сьогоднішній день вже все-таки по всій країні відбуваються певні дії відповідно до вимог закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів України та заборону пропаганди їхньої символіки. В столиці що відбувається? Перейменування вулиць, а найбільша частина саме цього аспекту торкнулася відповідно до цього закону, тому про це сьогодні будемо говорити. Раніше повідомлялося, що 100 вулиць підпадають під норми цього закону. Прошу, у нас у студії сьогодні дуже рада вітати Марину Хонду, директора департаменту суспільних комунікацій Київської міської державної адміністрації. 223-09-71. Прямий ефір. 223-09-71. Перейменування вулиць, будь ласка. Але... Добре. Дуже вас рада бачити. Я вас також дякую. Хочу поговорити, знаєте, насправді не лише про перейменування вулиць, тому що ми з вами зустрічалися і саме особисто з вами неодноразово ми обговорювали цю тему. Є прибічники, ви пам'ятаєте, є ті, хто проти, ті, хто говорить, що нині не на часі. Але разом з тим це не так просто. Насправді прийняти, знаєте, певні ідеї, які пропонують громадяни, обговорити їх, запросити Інститут національної пам'яті, запрошуються представники, які надають свою точку зору з приводу тієї чи іншої назви. Це все-таки процедура певна. Дуже і складна. Департамент на сьогоднішній день суспільних комунікацій Київської міської державної адміністрації, на нього покладається досить суттєве навантаження саме в цьому аспекті. Правильно розумію? Абсолютно точно. Дякую, перше, що запросили, бо дійсно ми з вами зустрічали. Коли ще закон не був підписаний і не був оприлюднений. І як тільки закон був оприлюднений, ми звернулись до Інституту національної пам'яті, щоб нам допоміг, бо фактично останні роки не було такого об'ємної кількості питань щодо перейменувань. Фактично, якщо питання і були, то вони були достатньо кулуарно розглядались, не обговорювали з населенням, не було громадського обговорення на сайті, як зараз це відбувається, і не було такого об'єму. Ну, не було фактично і волі, да, робити таку кількість перейменувань. Вони були, перейменування були. Вони були. Я не кажу, що вони були. А останні там, здається, 11-12 рік взагалі затихло, тому що був прийнятий закон про порядок перейменувань вулиць, але механізму не було. Потім почались події, які ми всі знаємо, на Майдані Незалежності. І якийсь довгий час взагалі нічого не приймалось. А питання в іншому. Питання в тому, що ми самі не очікували, що в місті Києві така кількість вулиць, яка потребує перейменувань. Я навіть не говорю про назви комуністична, Ленінна, Ульянівська, да, бо якісь такі, які в нас у всіх на слуху. Да. Справа в тому, що коли ми прочитали закон, просто я впевнена, що громадяни знають про цей закон, да, знають, що там загалом має робити. Але ми коли прочитали, ми зрозуміли, що там не просто мова йде про вулиці, які, назви яких пов'язана асоціативно так, з тим режимом. А взагалі, якщо в честь людини, яка займала певні посади в цей період в комуністичній партії, за часів СРСР, УРСР, працювала в радянських органах державної безпеки або в інших республіках займала такі посади, розумієте, це треба було дуже гарно розуміти конкретну вулицю, в честь якого вона названа, і чи ця людина мала якусь посаду в партійній ієрархії в той період. Бо іноді в нас і великі науковці мали такі посади. Ну, звичайно, коли в департаменті три всього людини, які взагалі на весь це місто займаються цими питаннями. Троє, да. У нас там троє спеціалістів, які готують документи, порядки денні комісії, проекти рішень, історичні довідки, узагальнення, обговорення і так далі, так далі. Фізично, ми навіть зрозуміли, що ми не зможемо об'єктивно дати оцінку на виконання цього закону. Ми звернулися до Інституту національної пам'яті, щоб вони нам допомогли. Вони нам прислали список, це більше 120 вулиць. Просто на той час, коли вже ми отримали цього листа, частина вулиць вже була на громадському обговоренні і вже розглядалася комісією. Але просто знаючи, як кияни, в принципі, відносяться, дійсно, дуже велика кількість, вважаю, що це зараз не на часі. Давайте ми послухаємо киян. Так, да. Нас є додзвонять, після того обов'язково продовжимо. І дякую, що зацитували якраз цю частину закону, тому що, зокрема, досить цікаво тоді
Навіщо ж тоді перейменовувати? Я розумію, що зараз, можливо, викличу суперечки, але московський міст, наскільки він підпадає? Зараз поговоримо, але це цікаво, насправді, також. Прошу, говоріть, ви в прямому ефірі. Алло, здравствуйте. Добрий день, говоріть, будь ласка. Скажите, пожалуйста, в период переименования наших улиц, нашего города, нельзя ли решить проблему, что я понимаю, что улица и площади, и переулки, и проулки названы именем одного и того же человека. Неужели у нас нет достойных людей, которыми можно увековечить их память? Дякую. Дякую. Да. От, дивіться, тут ну, гарне запитання, але от в чому у нас виникла проблема і чому я хочу скористатись вашим ефіром. Процедура дійсно складна. Є закон прийнятий, про той, який ми з вами говорили, є закон про порядок перейменувань вулиць. Є процедура, да? Хто подає звернення і пропонує в честь когось. Комісія, туди входять культурологи, експерти і так далі. У нас дуже часто виникли проблеми, коли ми на комісії спеціальні приймаємо пропозицію про перейменування тієї чи іншої вулиці, виносимо на сайт адміністрації на голосування. Голосування триває 2 місяці. А ви нагадаєте, до речі, як можна? Електронне обговорювання, яке розпочалося також і 25 червня також додатково. Як можна це зробити, до речі? Як проголосувати, надати свою точку зору? На сайт КМДА так. Голосування так, ні, за чи проти. Там є голосування або 1551, загальновідомий телефон для киян. І буває таке, що кияни підтримали перейменування, але приходить громада, кажуть, ми жителі цієї вулиці, ми проти, категорично проти. І от для того, щоб у нас не було таких питань, от як у нас от зараз виникло про Марини Розкової. Все підтримали на Свірстюка, проголосували, підготували проєкт рішення для Київради. На Євгена Свірстюка таки, так? Да? І ми отримали близько 200 підписів, якщо не більше, якщо я не помиляюсь, жителів, які проти перейменування вулиці Марини Розкової. Тому в нас є і таке прохання, і пропозиція до киян. Ми всі ці вулиці, які потрібно перейменувати, розмістили на сайті Департаменту суспільних комунікацій. Ми попросили всіх депутатів, мажоритарників просто подивитися ці назви, поговорити з людьми. Ми відправили органам. Є депутати, які це зробили, тому що вони в ефірі є. Навіть закликали є. Мешканців своїх виборців, щоб вони звернули на це увагу. І це от правда, щоб, да, і от, щоб не було таких питань, що ну, в честь кого, або ми проти, або інші люди є у нас дійсно, люди в честь кого ну, варто найменувати. І найбільш такий ефект правильний, коли самі люди, які проживають на вулиці, просто відправляють нам документи з підписами, говорять, ми мешканці вулиці Леніна. Ми хочемо перейменувати нашу вулицю або в честь такого-то, або повернути історичну назву, або прив'язати до топоніміки. Це нам спрощує варіанти для того, щоб ми далі розглядали це питання. Тому що в будь-якому випадку, головне для комісії, для Київради, думка мешканців, які проживають на цій території. Я просто до того, що насправді процедура досить складна з точки зору того, щоб кожен мав можливість прийняти участь. Маю на увазі 2 місяці на сайті адміністрації. Ну, такого ніколи не було. До 25 серпня, так? До 25 серпня перша частина, потім знову 15 вулиць ми вивісили, яка останній раз постійна комісія розглядала це вже там ще до 15 вересня. Тобто таких вулиць досить багато, і це буде тривати. Я точно знаю, що кияни, які цікавляться життям міста, вони знають про цей процес. Якщо ви цікавитесь, просто ну, закликаю, заходьте на сайт департаменту суспільних комунікацій, там всі ці переліки є порайонно, долучайтесь і пропонуйте теж свої назви. Є глядач, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ігор Степанович, пане Валіно, я от хотів такий приклад привести. Років 20 назад я вулиця Мельникова є на Лук'янівці. Я зацікавився, хто ж такий Мельников? І там висить доска до сих пір. Руководитель перших марксистських кружків у 1905 году. Ну я ж так, я задав питання. Карла Маркса поміняли ідеологію, а от Мельников до сих пір. І ще. От є Довнар Запольського, я живу. Руководитель красноармійських отрядів у 19-му году на Шулявці. Ну разве, который рубил тех же наших украинцев. И последнее. Вот улица Шамрила. Ее, кстати, в 77-м году взяли часть Дорогожицкой, исторической, и сделали улицей Шамрила. Был военкомат, там закатилось второй секретарь обкома
партії при обороні города Києва. Може, не заслужений чоловік. Ну, как вы считаете, вот такие вопросы. А вот насчет Росковой, ну, действительно, кому-то в голову пришло, знаменитая летчица, то же самое, еще последнее, Чкалов. Я лично десятки людей спросил, никто не положительно отозвался, зачем переименовали Чкалова, потому что там писатели захотели, чтобы была улица. Вот когда кто-то хочет, то это еще не значит, что это правильно. Спасибо. Ну, зрозуміло. Да. Супер. Чотири тези і всі такі різні, класні. Так, рівні, абсолютно, класні. До речі, з тих вулиць, дякую, що назвав дозвонювач, дуже дякую. Я бачу, що у вас перелік. Так, у мене є цей перелік, і тут, до речі, Довнар Запольського є, про який говорили, про Мельникова. А які пропозиції є? Що за от Мельникова, на що пропонують перейменувати? Ні, немає ще пропозиції. Немає пропозиції. Це те, що ми зараз розмістили на сайті, для того, щоб просто кияни розуміли, про що йде мова. Просто, щоб, ну, так, технічно, да, було зрозуміло покроково. Прийнятий закон у квітні, в травні, він оприлюднений у Київської міської ради, ну, у влади міської, фактично, півроку, для того, щоб розглянути, винести на розгляд Київради. Тобто це ми беремо кінець жовтня. Кінець жовтня для того, щоб розглянути ці всі питання по перейменуванню. Громадське обговорення, згідно розпорядження... Я жартую, але правда, воно так станеться якраз. Десь воно співпаде. Якщо Київська міська рада не встигне прийняти такі рішення, потім у Київського міського голови є 3 місяці для того, щоб особисто прийняти таке рішення по перейменуванню. Але якщо міський голова вже без участі депутатського корпусу, правильно? Якщо вже міський голова не встигне, тоді Кабінет міністрів. Але... Окремо є закон про порядок перейменувань. І там обов'язково, без громадського обговорення, питання, ну, не може просто навіть бути винесено. Просто, щоб це було зрозуміло. А стосовно тих вулиць, які називають, їх дійсно дуже багато. І навіть не ті 3 або 4, які називають дозвонюючих. Їх дійсно велика кількість по всім районам. І тому для того, щоб у нас був такий єдиний підхід, ми їх на сайті оприлюднили. До речі, хочу сказати вам таку цікаву, якби висновок, да, який ми отримали. У нас велика концентрація таких вулиць, а це в селах, які приєднані. Можливо, ми з вами спілкувалися, я вам говорила. Говорили, да, що Жуляни, Ботні, Троєщина. Да. Леніна вулиць, Троєщина теж кілька вулиць. Да, Леніна, і от коли ми попросили студентів Академії муніципального управління просто запитати у жителів Києва, саме цих територій, як вони ставляться, чи з кого хотіли перейменувати, то 90% там людей підтримали закон, але виступили проти, якщо це стосувалося перейменування саме вулиці, на якій вони проживають. Розумієте? Тобто... Хоча ми ж з вами вже пояснювали, що це не викличе для мешканців, ну, насправді, певних таких юридичних наслідків. Я думаю, ще потрібно і далі, пояснювати. Ми будемо це робити. Єдине, що бачите, що виходить, це одно люди побоюються. Побоюються. Є, коли ідеологічно не хочуть, як з Мариною Розкову вулиці. Правда, я так розумію? Там ідеологічно, тому що ми чули, і знову ж таки, думка нашого глядача, що, ну, навіщо, а льотчиця і так далі. А є, я так розумію, коли люди просто, ну... Побоюються, да, просто да? Побоюються. Є. Але саме цікаве, коли ми ставили питання, а от якщо перейменувати, да, запропонували варіанти, там, топоніміка, наприклад, прив'язка до території, або певна історична подія, або в честь героїв сьогоднішнього часу, да, це АТО, Небесна Сотня, або це часів героїв Київської Русі, Козацької доби, то більше 60%, знаєте, вибрали який період? Київської Русі. Київської Русі. Київської Русі. І для мене це показник того, що люди готові на перейменування. Головне, щоб це перейменування було зроблено і потім до цього не повертатись. Для всього потрібен свій час. Розумієте? От, наприклад, герої... До речі, цікавий факт, да? Ну, для мене це було показово. Навіть не топоніміка, тому що топоніміка, якщо ми говоримо, село, вони приєдналися до Києва, вже інші покоління, вони вже не розглядають з точки зору річки, якась там текла, або ну, куточок розумію, або якось там називався. Там, да. А от саме якщо той період, да, і до того періоду, в принципі, з точки зору там, національної свідомості, мабуть, немає ні в кого. Потім іде, до речі, козацький період. Козацький, так. Да, а вже потім йдуть... герої сьогоднішнього часу. Раніше, до речі, у нас була норма. Я думаю, знаєте, в зв'язку з чим ще також? Ми ж пам'ятаємо ці періоди, так? Там героя
Бандери, Шухевича, потім пропозиції були це все скасувати. І, можливо, люди просто не хочуть дійсно стикнутися з цією проблемою, що зараз ті, хто кого нагороджують. Щоб вже закрити це питання. Правда, да. Я думаю, або що... навіть дуже багато таких нейтральних, ну, там, Квіткова, Бузкова, або ще щось. Такі теж є пропозиції? Такі теж є пропозиції. Судяно красиво. Квіткова, Бузкова, вулиця, столиця. До речі, просто раніше була норма, коли для того, щоб честь людини найменувати вулицю, да, потрібно було 10 років. Зараз такої норми немає, але зараз є норма, якщо людина померла нещодавно, ну, або якийсь час, і є родичі, які ще живі, то обов'язково потрібна згода родичів, бо у нас бувають питання, коли проти. От, до речі, я от і останній дозвончик, і попередній, хотіла просто сказати, чому я наголошую про те, щоб кияни також зі свого боку ініціювали це питання. Коли кияни ініціюють, є більше, скажімо так, підстав і аргументів для тих самих експертів і істориків це питання брати до уваги. Тому що у кожного своя дійсно думка. Хтось за, бо хтось проти. Кому, для когось це герой, для когось не герой. А думка киян в даному випадку, це вирішило б дуже багато питань насправді. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Алло. Добрий день, говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий. Я от хочу запитати ведучої. От у нас в Солом'янському районі є парк Миколи Островського. І є вулиця Миколи Островського. Як от ви коментуєте? Островський був комуняка. Да? І чому до сих пор не піднімається вопрос переіменувати його ці вулиці, ці парки на, допустим, Степана Бандери? Угу. Ну, що Так, давайте будемо шанувати один одного. Прошу, кладіть слухавку. Ну, питання не до мене, я не є представником Київської міської державної адміністрації. Питання до нашого гостя. Ми зрозуміли. І, будь ласка, давайте поважати один одного. Ми для того, щоб з вами поспілкуватися, а не перекривляти і так далі. Прошу, будь ласка. Дякую, дякую за запитання. В Солом'янському районі є і вулиця, і провулок, і сквер. Бачите, да, і це занесено дійсно в ті пропозиції, які ми надали по Солом'янському району і парк, на перейменування, і провулок. Це і Островський, да. Це є, це дійсно враховано, і дякую, що так із історичної точки зору є підхід. Ця вулиця, вона буде перейменована. Питання в тому, в честь кого або в честь якої події. Або... Ну, вже є пропозиції які? По цій вулиці ще немає. У нас, якщо є, наприклад, у вулиці історична назва, ну, яка склалася історично. Як правило, ми все-таки схиляємося до того, щоб повернути історичну назву. Але це більш стосується центру міста. Як правило, ті частини території міста Києва, які будували за радянський період, вони одразу отримували назви радянського періоду. Там, як таких історичних назв, ну, немає. У нас іноді бувають такі на комісії казуси, коли історична назва, наприклад, Романівська. Да, асоціація з Романівською добою часів царської Росії. Ну і відповідно вже одразу автоматично якби відкидається ця пропозиція. Тому, ну, якщо є історична назва, 99,9% що повернеться історична назва. Всім ще раз нагадуємо, що і на сайті департаменту суспільних комунікацій КМДА, і взагалі в інтернеті можна побачити і зараз теж проголосувати, взяти участь в електронному обговоренні перейменувань вулиць. Тому прошу всі бажаючі. Активні кияни це можуть зробити. Бачите, експерти все-таки дослухаються до того, що пропонують кияни на сьогодні. У нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка, прошу. Добрий вечір. Добрий вечір, говоріть. Я хотів запитати у вас наступне. Скажіть, будь ласка, от на статтю Конституції щодо безоплатної медицини в державних закладах грошей у держави немає. А на цей закон нібито гроші є. То як це, от поясніть, будь ласка, на один закон гроші є, а на норму Конституції грошей немає. То вони є чи нема грошей? Дякую за відповідь. Тепер дійсно хороше запитання. Щодо коштів, які будуть використані, ви неодноразово теж, зокрема, в одному з своїх останніх інтерв'ю і коментарів радіо «Голос столиці», це теж було з основних одних питань актуальних, тоді ви зазначили, що насправді ще чітко до кінця не прораховано департаментом фінансів, скільки коштів буде витрачено, але хочу зазначити, що це не державні кошти, я так розумію, а саме бюджет столичний має бути, Києва, міський бюджет витрачають кошти, так? Так, це міський бюджет, ви знаєте, тут вже питання... Ну, не підлягає обговоренню, варто чи не варто, є закон, його потрібно виконувати. Якби іншого
немає. Якщо ми всі законослухняні, то хоча б, ну, якщо почнемо виконувати всі закони, то, я думаю, буде добре. Але питання коштів, воно дійсно цікавить киян. Питання навіть не тільки в перейменуванні вулиць. Насправді, якщо ми проаналізуємо детально закон про декомунізацію, там є велика кількість питань щодо символіки, щодо об'єктів комунальної власності, які містять таку символіку, щодо пам'ятників. Насправді, перейменування вулиці, заміна фактично табличок, да, про які може йти мова для виконання реалізації, вона займе, ну, абсолютно там невелику відсоток коштів. А от що стосується майна комунального, да, який містить символіку цього режиму, який містить там герб, прапор або там назву періоду, там такий дуже великий перелік. От там великі дійсно питання і пам'ятники, що з ними далі робити. На сьогодні в адміністрації зроблений план, коли хто що має оцінити, мається на увазі, там департамент комунальної власності збирає цей перелік. Охорона культурної спадщини визначає об'єкти, підпадають під охорону культурної спадщини чи ні. Метрополітен визначає свої об'єкти, бо там також це, ну, серйозне питання у метрополітену. А буде складено кошторис, буде визначено, що місто взагалі може цим зробити, скільки йому потрібно коштів. Бо ми зараз навіть весь той об'єм, що потрібно буде зробити місто, не розуміємо. Що стосується конкретно перейменувань вулиць, я перед тим, як їхати до вас в студію, спілкувалась з профільним департаментом, який займається взагалі цими табличками, встановленням табличок. Ви бачите, що рішення почали прийматися, в принципі, ще в минулому році, але такого об'єму по заміні табличок немає, тому що дійсно вже, ну, близько 20 перейменувань відбулося, рішення проголосовані, ще зараз 15 знаходяться в Київраді. Фрунзе ж таблички не змінені, скільки я знаю, так? Не змінені. Одразу пригадала Горького, не змінені, да. Змінена бульварна Кудрявська тільки. Тобто немає такого зараз, ну, об'єму робіт з цього питання. Чому? Тому що реально кошти на це не закладалися. Закон був прийнятий у квітні, бюджет формувався в грудні. Таких коштів і не було. І на сьогодні, наскільки я знаю, при попередньому підрахунку, коли порахували департамент відповідний, скільки їм потрібно коштів, хоча ще нічого не замовляли, да? Орієнтовно, от вони мені дали інформацію, що орієнтовно одна табличка без підсвітки буде коштувати там від 300 до 600 гривень. На сьогодні по тим вулицям, які рішення... Від 300 до 600? До 600 – це без підсвітки. А з підсвіткою близько 1000 гривень. Це порахувати, і на, якщо на одній вулиці... На одній вулиці, так. Да, і будинків, десь то... за їх підрахунками по тим рішенням Київради, які ми вже прийняли, десь там було 12 або 13 вулиць, якщо я не помиляюсь, це біля 700 будинків комунальної власності, на яких потрібно змінити, буде просто вказівники. Насправді питання найбільше, мабуть, глобальніше, ніж вказівники, я це розумію, і це треба буде ставити і вказівники на дорозі, да, які вказують напрямок, де яка вулиця, я маю на увазі, на шляхах по ходу руху автомобіля. І в картах, ну, але реально, я думаю, що десь у липні місяці ми будемо розуміти взагалі кошторис витрат, який на місто впаде, скажімо так, на виконання цього закону. Я думаю, що ми до кінця року, я думаю, що навіть не справимось. Є додзвонювач, говоріть. Доброго вечора. Добрий вечір. До пані Марини все-таки запитання. В абсолютних цифрах ви можете зараз озвучити, які суми з київського бюджету підуть на перейменування? Чи є конкретний список цих перейменувань? Тому що в загальному говорити це дуже добре. А конкретно, от сума на сьогодні, бюджет Києва. Я зрозумів. А що ви звати? Так, да, будь ласка, дайте. Да, конкретно, ще раз прошу. Як вас звати, запитую, пані Марина? Олександр. Олександр, дякую. Добрий вечір. Я ж сказала, що перелік всіх вулиць міститься на сайті департаменту, ви його можете побачити. Стосовно кошторису, департамент суспільних комунікацій не рахує кошти, ми не є розпорядниками цих коштів. Тобто я навіть, ну, не те, що не уповноважена, в мене просто навіть цієї інформації немає. Але я точно знаю, що в бюджеті цього року кошти не закладались. Тобто назвати якусь цифру навіть я не можу, бо там нуль. На ці всі питання.
в липні місяці на виконання закону буде збиратись група рахувати взагалі на виконання закону. Я думаю, цю суму коштів може назвати департамент фінансів, департамент житлово-комунального господарства. Я, ну, на жаль, чи не на жаль, чи слава Богу, але не є розпорядником цих коштів. В мене немає навіть повноважень це порахувати. Моє завдання – збирати пропозиції громади, аналізувати, робити історичні висновки, готувати комісію з експертів, вислуховувати експертів, громадян, готувати проекти рішень на Київську міську раду і доносити позицію громадян. Оце моя така функція, просто щоб було зрозуміло. Один з депутатів Київської міської ради зробив пропозицію, щоб компанії, які розміщують рекламу на київських вулицях, вони інвестували кошти в нові адресні таблички, таким чином, щоб не використовувати бюджетні кошти. Наскільки це реально, ми також поговоримо у другій частині програми. Після реклами побачимось. Не перемикайтесь. Ми продовжуємо. 223-09-71. Прямий ефір у нас у студії Марина Конда, директор департаменту суспільних комунікацій Київської міської державної адміністрації. Ми говоримо про виконання столицею вимог закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Ми простими словами говоримо про перейменування. Нагадуємо, що триває, розпочалося електронне обговорення та збір пропозицій від громадськості стосовно нині 15 проєктів рішення. Заходите на сайт департаменту суспільних комунікацій Київської міської державної адміністрації або на сайт Київської державної адміністрації. Потім буде посилання, за яким можна перейти, проголосувати або надати пропозицію. 223-09-71. Далі вас чекаємо. Прошу, готові будемо вас послухати. А повертаючись все-таки до початку нашої розмови, які я задала, Московське місто. Ну, судячи з того, що ви занотували, Московське місто не підпадає фактично. Не Московська площа, не Московський міст. Да, тому тут маємо розділяти питання на виконання закону про декомунізацію і закон про взагалі про найменування об'єктів, вулиці, провулки. Є просто загальний закон, він був раніше ще прийнятий. Да. І один із депутатів Київської міської ради запропонував перейменувати. А коли є така пропозиція, комісія виставляє на голосування. От, до речі, я просто з сайту адміністрації, перед тим, як до вас їхати, мене цікаво було, голосування триває 2 місяці. На сьогодні голосування почалося 10 червня. Угу. Тобто, фактично, ще навіть місяця не пройшло. І от у нас по Московському мосту так, 564 на сьогодні. Щоб перейменувати? Так, підтримають. Так. Ні, тобто не підтримують. 368. По Московській площі, в Деміївську, це за ще місяці немає. Підтримують 855, ні, 69. Тобто Московську площу в Деміївську більш активно, а от з Московським міст, я не впевнена, що 10 серпня, наприклад, буде однозначно так. Просто щоб і глядачі розуміли, якщо пройшло голосування, це ще не означає, що все перейменовано. Комісія, якщо можуть бути 15-51, звернення мешканців, якісь негативні там речі з боку, або родичів, можливо, там через когось, або ще якихось людей, всякі бувають обставини, комісія може призупинити розгляд цього питання, знову почати обговорення, але остаточне рішення буде приймати Київська міська рада. Тобто, щоб було розуміння, що так, що 112 або 120 вулиць виголосили, запропонували, проголосували, як ви там проголосували, нікого не цікавить, і все, на цьому закінчилось. Ні. Це, такий дуже процес довгий. Я хочу сказати, чим далі ми, взагалі займаємося цим питанням, тим більше киян долучаються взагалі до голосування. Просто, ми реально бачимо тенденцію, що цікавить. Там зазначено, бо я теж дивилася, але не всі пункти, що є пропозиція перейменувати Московський міст, бо площу пропонують площу Деміївську, а міст пропонують на честь... Так. Георгія Фукса, там ця пропозиція. Саме за цю пропозицію не погоджую. Тобто не просто перейменувати, а саме, щоб перейменували на честь українського інженера. Коли вже на голосування ставиться з конкретною пропозицією. Буває таке, що комісії є 2 пропозиції. От голоси розділились. А тоді, можливо, 2 пропозиції виставити на голосування. Бо якщо ми поставимо чи за перейменування Московського мосту, це не питання. Да? Це не конкретика. Це не конкретика. Так, да. Чому запропоновано було комісію Фукса, це розробник цього мосту, за аналогію з Патоном. Можливо, кияни вирішать, що якийсь має бути інша назва. Бо я знаю, що це питання так активно, жваво обговорюється, в принципі, і в соціальних мережах, і взагалі серед киян. Тому, в принципі,
Якщо є така можливість, одразу на першій сторінці сайту КМДА, одразу як тільки ви потрапляєте на сторінку, там є таке питання обговорення перейменувань вулиць, воно одразу видно. Ну, це правда, посилання дуже легко знайти. Так, там можна одразу проголосувати, або якщо немає можливості 1551, але в будь-якому випадку, я ще раз там дуже прошу киян, просто зайдіть, це в інтернеті вся інформація, в газетах публікувалась інформація. Просто перелік тих вулиць, які потрапляють під перейменування по закону по децентралізації. Просто подивіться, якщо ви там проживаєте. Можливо, ви, ваші сусіди, запропонуєте якусь назву, звернетеся, і ця назва буде прийнята. Це буде більш ефективніше, ніж треба щось комусь придумувати. Прошу, говоріть, у нас є додзвонювач, раді чути. Добрий день. Добрий день. Я хочу спросить, вот говорят, что только таблички будут меняться, деньги. А за чей счет будет изменена прописка в паспорте? А будут потом документы, которые нужно изменить, о приватизации, там, квартир, все. А потом за какие деньги будут внесены изменения в картографию, которые это очень большие деньги. Вы это все учитываете или нет? Це ми дякуємо. Дякую за запитання. Я розділю тоді на дві частини відповідь. Що стосується реєстрації прав власності, і в законі це чітко зазначено, і ще раз хочу підкреслити, не потрібно буде киянам у разі перейменування вулиці йти до ЖЕКу або паспортного столу і змінювати в паспорті інформацію. Такої обов'язковості немає. Якщо ви, звичайно, бажаєте, то це не проблема, але ця інформація автоматично потрапляє в всі бази. Якщо у вас буде колись потреба щось зробити з паспортом, автоматично ця інформація внесеться. Але обов'язковості немає, і це не тягне за собою якісь правові наслідки. Правоустановлюючі документи. Стосовно правоустановлюючі, аналогічна ситуація. Аналогічна. Ви не втрачаєте право власності, або право оренди, або будь-які інші права на майно в зв'язку з перейменуванням вулиць. І на це кошти також не закладаються, тому що це відбувається просто автоматично. Просто, щоб всі розуміли, коли приймається рішення Київської міської ради про перейменування, департамент архітектури повідомляє Міністерство юстиції про таке перейменування, і воно автоматично вноситься в єдиний реєстр вулиць України. І вже будь-який нотаріус або інший чиновник, який буде вчиняти якісь дії, пов'язані з цією вулицею, автоматично в реєстрі цю зміну бачить. Тому я вас дуже прошу всіх не турбувати стосовно прав власності або необхідності витрачання коштів. І, до речі, в законі чітко написано, що якщо ви щось забажаєте зробити, то коштів витрачати не потрібно, це робиться безкоштовно, якщо у вас є таке бажання. Стосовно картографії. Я знаю, що це питання є, але, знову ж таки, це питання я особисто підіймала, але ми не займаємося картографією, да, мій профільний департамент, тому я реально не можу просто навіть по цим коштам щось додатково сказати. Я просто не хочу навіть вводити в оману глядачів, тому що я реально, це не моя компетенція, наскільки я знаю, що при внесенні автоматично в реєстри вони будуть потрапляти на карти Києва, а стосовно саме картографів, да, це таке дещо інше специфічне питання, тут, вибачте, тут же я просто не можу реально відповісти на питання. Є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Доброго вечора. Добрий вечір. Мене звати Віктор. У мене маленьке запитання. Скажіть, будь ласка, а чи вважаєте ви щодо доцільності на даний час питання про перейменування вулиць, площі і так далі? Чи не вважаєте ви, що якщо ви перейменуєте і повісите табличку на вулицю, вибачте, з обшарпаним фасадом, чи з ямами на вулиці, чи з побитими ліхтарями, чи стане краще людям жити? Може, навпаки, виділити кошти спочатку там ці бабусі малозабезпечені, яка живе в цій будинку, який перейменовується вулиця, і подолагодити ліхтарі. А потім уже, там через рік, через два, коли будуть кошти з Києва,
Тому що я так розумію, що боргів багато. І тоді вже займатися цими питаннями. Все, ми зрозуміли. Питання ваше вже вичерпується час. Даємо зараз відповіді. Дзвінки не приймаємо. Менше 4 хвилин. Єдине, що ще раз зауважуємо взагалі, що на сьогоднішній день столиця виконує норми і вимоги відповідно до закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистсько-тоталітарних режимів України та заборону пропаганди їхньої символіки. Це не місто прийняло рішення, це на рівні держави. Місто зобов'язане протягом півроку. Дається для того, щоб ці процеси були відбулися. Виконання. Тому тут столиця на сьогоднішній день як виконавець. Ми про це на початку говорили. Зрозуміло, що зараз теж для столиці є велике навантаження на бюджет. Як це буде відбуватися? Подивимося. Прошу ви тоді прокоментуйте, наскільки доцільним. І я тоді, щоб встигнути, депутат Київської міської ради Володимир Бондаренко запропонував, щоб компанії, що розміщують рекламу на київських вулицях, інвестували кошти якраз в нові адресні таблички. Я не знаю, чи погодяться рекламні компанії, рекламні оператори. Тут навіть оператори ринку, наскільки вони це погодяться, але пропозиція була б непогана. Я відповім спочатку на дзвінок. Прошу, і одночасно. Да, тут якби суб'єктивна моя думка, ну, вже не буде мати значення, тому що є закон, я державний службовець, виконую закон, тут і в ваших словах є доля істини, і я впевнена, що не один ви так вважаєте. Але питання в тому, що, мені здається, коли на часі, ми вже більше, ніж 20 років незалежна держава, і колись має бути на часі. В 50-х, 60-х максимально перейменовували вулиці. Я думаю, що є закон, будемо виконувати. Стосовно пропозиції депутата, я читала цю пропозицію. Тут питання більш складніше, тому що тут одразу постане питання про оформлення дозвільних процедур на рекламні конструкції, тому це вже питання розглядає департамент архітектури, да, в частині, чи можливо це, чи ні, тому що там в першу чергу ж тоді буде розміщуватись реклама певної компанії, і знову ж таки, чи сподобається це киянам. Це вже тут питання більш складніше, ніж просто за чийсь кошт зробити. Ми дякуємо вам, що таке було останнє запитання. Розуміємо вашу точку зору. Є експерти, які теж говорять, що не варто зараз. Ну, більше це стосується, зокрема, перейменування міст. Тому що в Україні є частина міст, які підлягають якраз перейменуванню, тому може призвести до негативних явищ щодо вулиці більш-менш. Але скажіть тоді, я продовжуючи запитання, якщо є мешканці, які категорично проти, більша частина мешканців буде проти перейменування вулиці. Проти. Категорично. Ну, завжди треба знаходити компроміс. Проти тому, що проти, ну, це також не позиція. Ні, розумію, що була конкретика і аргументи. Є завжди пропозиції, завжди є можливість знайти компроміс з мешканцями. У нас були такі випадки, ми на третє або на четверте навіть засідання комісії знаходили компроміс з мешканцями. Вони пропонували 3 чи 4 варіанти. Компроміс знаходився і питання розглядалось. Тобто це, ну, просто дуже довга і кропітка робота. Але я думаю, що, ну, врешті-решт, ну, ми завершимо цю процедуру, де все. Тому я дуже вам дякую, що дуже так активно кияни телефонували. Супер, дякую, що телефонували, всіх вас вислухали. Вам також дякую, що сьогодні знайшли час, але разом з тим теж, ну, це питання, я розумію, не до вас, але хочеться почути, яка ж сума необхідна конкретна на те, щоб замінити. Я думаю, коли порахує, так, і коли порахує, ми запросимо профільний департамент, тоді в програму, скоріш за все, центр уваги це буде. Тому, будь ласка, будьте з нами, спостерігайте за ефірами. Ну, що на завтра планується, що досить дійсно буде гаряче у стінах, у кулуарах і Верховної Ради України. Є інформація, що все-таки президент України Петро Порошенко завтра буде подавати на розгляд депутатів зміни до Конституції в частині децентралізації. Будемо спостерігати. А щодо зняття міністрів з посад або призначення, це вже буде все-таки відбуватися у четвер. Будьте з нами. Я нагадаю, що у нас у студії сьогодні була Марина Хонда, директор департаменту суспільних комунікацій Київської міської державної адміністрації. Побачимося завтра о 19:25. Перепрошую всіх, хто не встиг зателефонувати, поспілкуватися з нашими гостями. О 21:25 сьогодні не буде програма «Столиця». Сьогодні для всіх вас київський ринок. Будьте з нами, не примкайте.